На швидкості влетів у паркан і застряг. Проспект Миру – огорожа театрального скверу. Саме сюди в'їхав водій «Ауді». Постраждало тільки залізо. А це перетин проспекту Нахімова та вулиці Лавицького. Тут в аварію потрапили два «Ланоси». Водійку однієї з автівок ушпиталили. Девушка, пострадавшая, которая находилась за рулем «Ланоса», она сейчас в областной больнице, проходит обследование. У нее, возможно, повреждены ноги, потому что ее вытаскивали. Она сама не могла выйти из автомобиля. Користуються телефонами, сідають нетверезими за кермо та перевищують швидкість. Це основні причини аварій, розповідають патрульні. Тільки з початку цього року в Донецькій області сталося понад 800 ДТП з постраждалими. У них 93 людини загинули. На жаль, ця тенденція зростає і навіть порівняно з 2018 роком у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод. На дорогах у Донецької області стає все більше автомобілів. Якщо взяти, наприклад, Маріуполь, то за останні два роки у нас була статистика плюс 15 тисяч автомобілів, транспортних засобів. Дороги досить широкі, але і вже вони не справляються з таким потоком автомобілів. За кермом 50 років, розповідає водій Олександр. Неодноразово бачив аварії та навіть сам був їх учасником. Додає, здебільшого ці пригоди виникали через неуважність, поспіх та нехтування правилами. Я вважаю, щоб уникнути ДТП, потрібно, прежде всего, бути воспитаним водителем. Розуміти, хто їде за рулем, возле тебя или там, от тебя. Вот. Ну і, звісно, не садитися после глубокого похмелья за руль. Дороги, конечно, у нас в городе сделаны идеальные сейчас. Это да, это не значит, надо что превышать скорость. Скорость вот сделали 50, значит нужно 50. Щороку в середині листопада відзначають Всесвітній день пам'яті жертв ДТП. Традиційно до нього проводять акції, аби врятувати постраждалих. Сьогодні до однієї з них приєдналися й рятувальники. Євген здав кров 14-те. Ну как, не просто как бы тушим и спасаем людей, а еще и так помогаем от себя, что кому-то ж надо, не просто так это все делается. Кров збирають у пробірки та мішечки, її перевірять та оброблять на спеціальному обладнанні. Это кров, которую сдадут сегодня сотрудники этой службы. Она будет направлена в любые лечебные учреждения, не целенаправленно для каких-то там деток или в какие-то подразделения. У нас еще есть военный госпиталь в городе. Проте і медики, і рятувальники, і поліцейські наголошують, аварії ліпше уникати. Тож чергово радять водіям бути уважнішими за кермом. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».